Donbaso fronte, prie Bachmuto kraujeliančių 10-osios Ukrainos šturmo brigados karių vėliava. Iš trapo rankas keliauja 10-ąją šturmovoji brigadą Zbrojnych sil Ukrainy. Priechav do Litvy. Це символічний жест, який ми робимо для того, щоб надіслати меседж усьому світу, що Україна бореться не тільки за свою незалежність, але й за весь світ. Багато наших побратимів поклало життя за цей прапор. Для бігунів, які несуть цей прапор зі сходу України, це є дуже довгий шлях. Навіть коли бігуни відпочивають, вони не відпускають з рук прапору. Ми знаємо, що легко не буде, але ми українці, ми витримуємо. Ми думаємо про своїх воїнів завжди, які воюють за кожен метр нашої землі. Тому ми можемо потерпіти. Бігуни не забувають містечка і міста, які страждають від російської агресії. До них долучилися місцеві жителі, які висловлюють свою підтримку. Потім прапор було передано першому бігуну з Литви. Хочеться просто бути щиросердним і поважати і вашу країну, і ваших громадян, і ваш прапор. В Польщі був 21 бігун. Вони бігли через всю країну, і вони стикалися з болем постійно. Але ми знаємо, що ми робимо, чому ми тут знаходимося. Бігуни пройшли більш ніж 900 кілометрів. Це для нас є нереальне відчуття нести цей прапор. Прапор України, яка бореться за нас на фронті, і відчувати цю силу. Бігуни біжуть разом і їх вітають. Місцеві жителі в Литві до Вільнюса лишаються кілька кілометрів. Але маратон України для того, щоб стати повноцінним членом НАТО, не закінчується. Labas vakaras, Vilnius. Добрий вечір, Вільнюс. Labas vakaras, Lietuva. Добрий вечір, Литва. Сьогодні ми в центрі уваги всього світу. Саміт НАТО у Вільнюсі – це можливість запобігти свавіллю держави-окупанта, який руйнує основи європейської безпеки. І, звісно, прагнення України стати членом НАТО підтримує вся Литва. На балконах, на будинках, на автомобілів висять десятки тисяч українських прапорів в Литві. Найбільші світові організації об'єдналися для того, щоб прибігти марафоном. 33 бігуни подолали 1300 кілометрів шляху. Ми бачимо тут їх. Вони біжуть з прапором України. Прапором, який нещодавно був на полі бою. Це прапор 10-ї штурмової бригади «Едельвейс». Його зняли українські воїни 2 тижні тому і передали нашим бігунам. Скоро цей прапор буде піднятий на найбільш вуговій площі Литви, на найбільш високому флагштоку Литви. Його несе засновник організації Blue Yellow Йонас Оман. Я запрошую до сцени президента Литовської Республіки Гітанаса Наусєду, першу леді Литви і так само президента України Володимира Зеленського. З першої леді давайте зустрінемо президента України Володимира Зеленського разом із першою леді Оленою Зеленською і з президентом Литви Гітанусом Наусєдою, який є разом з пані Діаною, першою леді Литви. До сцени наближається Йонас Оман. З ним іде мер міста Вільнюса. І прапор з поля бою буде вручений президенту Литви Гітанусу Наусєді.
Пане президенте, можете розгорнути прапор, взяти його разом з президентом України. Ось цей прапор, на ньому є і позначки від куль. Два тижні тому цей прапор був знятий з танку 10-ї штурмової бригади «Едельвейс». Шановний пане мер, можете взяти прапор і здійняти його на площі Лукішки. Ваша високоповажна слово вам. Хочеться сказати дуже багато, але, по-перше, хочу порадіти, що, знаєте, казали, що Вільнюс порожній, що в нас мало людей. Подивіться навколо, скільки в Вільнюсі людей. І всі разом зібрались тут. Всі прийшли сказати, ми любимо Україну. Ми любимо. Ми любимо символ свободи України Володимира Зеленського. Ми любимо першу леді Олену Зеленську. Знаєте, я маю видати вам секрет. Коли в останній раз я був у Києві, спочатку ми говорили про справи, про саміт НАТО. І тоді я розповів Володимиру про нашу ідею зібратись тут, на площі Лукішки, коли буде переданий найсвятіший прапор. Прапор, який був на полі бою, який принесуть наші бігуни, який подавав так багато кілометрів. І я побачив, як засяяли очі президента. І так і має бути. Отож, те, що нам вдалося запросити Володимира Зеленського, є вашою заслугою, великою вашою заслугою. Але, дорогі, шановні, я хочу порадіти тим, що ми йдемо вперед. І я думаю, що дійсно Україна буде членом НАТО. Ми не маємо права. Ми не маємо права діяти інакше. Бо зараз та ціна, яку платить Україна, є найвищою ціною. Це ціна крові. Вони купують нам час, щоб ціною своєї крові, своїх життів, ми могли підготовитись дати гідну відсіч Росії. Росія застрягне і буде повернена назад. Росія не переможе. Я знаю, що час закінчився, наданий мені, тому передаю слово нашому улюбленому, шановному пану Володимиру Зеленському. Слава Україні! Героям слава! Як вдома. Дуже приємно. Thanks, Lithuania. Thank you very much. Дякую, Литва. I don't know your language. Я не знаю вашої мови. I will speak. Я буду говорити Ukrainian. Українською. The language of our мова heroes and warriors. І воїнів. And of course you'll get translation буде переклад вам надано на вашу рідну мову. Велика честь бути тут. Я вітаю тебе, я вітаю і дякую кожному і кожній з вас. Вільнюс, аж ти норю тебе посвейкінти. І норю посвейкінти висус і кіхвіна із юсу. Тут у Вільнюсі ми бачимо прогрес Європи. Тут люди знають, що таке безпека і як її досягти, і знають, що безпека – це разом з Україною. Чи Вільнює, ми матиме Європос прогреса. Чи жмонес жино, кас ти іра саугумас, ір кейп її пасєкти, ір жино, кас саугумас, ти іра карту з Україна. Я вдячний тобі, Вільнюсе, і усім литовським містам і громадам за кожен заклик на підтримку України, за прихисток для наших людей, які тут, у вас вдома, в Литві, врятувались від бойових дій,
Дякую вам. Аж дякінгас тау Вільню ір висіемс Лєтувос міястамс, ір висіемс Лєтувос містелямс. Ір кєквінам, куріс турєю шукі, кад палайкіті Україна, уж тей, кад приглаудят мусу жмонес, куріє пас юс Лєтувоє гельсптесі но каро вейксму. Ачу юмс. Дякую за вашу допомогу нашій обороні, за вашу чітку і чесну, і, що важливо, сміливу позицію щодо запрошення України в НАТО. Українські прапори на литовських вулицях однозначно доводять, ми вже союзники, і Україна захистить і свою, і вашу свободу. Дякую вам. Už jūsų pagalbą mūsų gynybai ir už jūsų labai aiški ir labai sąžininga ir labai drąsi pozicija, kas liečia, kad Ukraina būtų pakviesta į NATO. Ukrainos vėliavos Lietuvos gatvėse tai vienreišmiškai įrodo, mes jau esame sąjungininkai ir Ukraina apgins ir savo, ir jūsų laisvę. І ніколи і нікому не можна озиратися на Москву. І ніколи і нікам не галима дивитись і Москва. Я хочу подякувати вам, я дякую тобі, Гітанасе, ти завжди нам дуже сильно допомагаєш. Дякую вам, пане мере, і дякую усім вам на площі зараз. Aš noriu padėkoti tau, Gitanai, ir noriu padėkoti jums visiems, nes jūs visada visi mums padedat. Ačiū jums, ponas merė. Ir taip pat noriu padėkoti visiems jums, kurie susirinkote šiandien aikštėje. Сьогодні тут, у Вільнюсі, український бойовий прапор з Бахмута. Бахмут – це одна з найбільш визначальних битв за свободу в Європі. І її саме так будуть згадувати наші діти і онуки. Цей наш бойовий прапор з Бахмута означає, що ніколи знову литовцям не доведеться битись проти російських солдатів ані під Вільнюською телевежею, ані будь-якому іншому місці вашої столиці, вашої країни. І шендіяне Вільнює Україна's karinė vėliava iš Bachmuto. Bachmutas – tai yra viena iš didžiausių ir pačių reikšmingiausių mūšių už laisvę Europoje. Ir būtent niekas neleis, kad nebūtų paminėtos mūsų, kad niekada niekas nepaminėtų nei mūsų vaikai, nei mūsų anūkai būtent tokios baisios dienos. Tai mūsų karinė vėliava iš Bachmuto reiškia, kad niekada niekam ir lietuviams niekada neprireiks kovoti prieš rusų karius ir ne prie Vilniaus televizijos arba kažkur tai kitur kitam Lietuvos mieste arba kitoj Europos sostinėje. Литва завжди буде тільки вашою. Ir Lietuva visada priklausys tik jums. Цей наш прапор означає, що ніколи знову не буде депортації з країн Балтії в Сибір. Ніколи знову не буде поділів Польщі і приниження загарбниками Угорщини. Ніколи знов не буде танків в Празі та зимових війн проти свободи Фінляндії. Жодних окупацій в Європі більше не буде. І шита мусу вєлява речки, кад ніколи довгів не буз йокю депортацію із Балтіос шалю і Сибіра. Ніколи не буз Ленкіос падалінемо. Ir niekada nieks nepažemins Vengriją. Niekada niekas nematys tankų Prahoje. Tai nebus jokios žiemos karo Suomijoje. Niekada nebus jokios daugiau okupuotos Europos. Український прапор хоче побити кулями, але живий, гордий та вільний означає, що і кожен прапор нації Європи буде живим, гордим та вільним. І Україна's vėliava, nors ji yra ir nukentėjusi nuo kulkų, yra pradurta kulkomis, bet gyva. Ir ji yra
labai didinga ir laisva. Ir tai reiškia, kad kiekviena vėliava Europos tautų bus gyva, bus didinga ir laisva. Там в руїнах Бахмута, на полях інших битв в Україні залишаються розбитими російські загарбницькі амбіції. І не Україна чи хтось інший в нашій Європі, а саме вони, російські загарбницькі амбіції, будуть в руїнах. Ir būtent tenais Bachmuto griuvėsiais laukose, kur yra vykstamos kitos mūšiai Ukrainoje, lieka Rusijos ambicijos, Rusijos politikų ambicijos ir ne Ukraina. Ar niekas kažkas tai kitas mūsų Europoje, o būtent Rusijos grobikai ir jų ambicijos bus sugriautos. Сьогодні я поїхав дорогу сюди з вірою у рішення, з вірою у партнерів, з вірою у сильне НАТО. Ir šiandieną aš atvažiavau šitą, įveikiau šitą kelią ir atvažiavau šiandien čia su savo tikėjimu, su tikėjimu į sprendimą, už tikėjimą į partnerius ir už tikėjimą į stiprų NATO. У НАТО, яке не сумнівається, не втрачає час і не озирається на будь-якого агресора. Tai yra і НАТО, kuris nebijoja, kuris nepraranda laiko ir kuris neapsidairo į bet kokį agresorių. І я хотів би, щоб ця віра стала впевненістю у рішеннях, на які ми заслуговуємо. Всі ми заслуговуємо, і яких очікує кожен наш воїн, кожен наш громадянин, кожна наша мати, кожна наша дитина. І хіба це за велике бажання? Ir aš tai norėčiau, kad mūsų tas tikėjimas pasidarytum įsitikinimu į tos sprendimus, į kuriuos mes užtarnavome. Mes visi užtarnavome ir mes kiekvienas iš mūsų laukia, kiekvienas mūsų karis, kiekvienas mūsų pilietis, kiekviena mūsų mama, kiekvienas mūsų vaikas. Ar tai yra per didelis noras? NATO дасть Україні безпеку. НАТО суteiks Україні saugumą. Україна зробить НАТО сильніше. Україна padarys НАТО stipresnį. Слові Україна і слові Литви. Ачу президенту, прошу президенту здарлікти сценою. Пане президенту, просимо президентів залишитися на сцені. Запрошую виконавців виконати гімн України. І прапор з поля бою буде здійнято на площі Лукішки. Слава, не воля, ще нам, братья українці, усмехнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм імі, братія, у своїй сторонці. Душі діло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, братія, козацького роду. Душі діло ми положим
за нашу свободу і покажем, що ми братія козацького роду. Слава Україні! Ачі Україна з президентою Володимиром Зеленським, Катерино України, Володимиру Зеленському, що прийшли на нашу подію під назвою «Здіймаємо прапор України в НАТО». Прапор України був здійнято на найбільш високому флагштоці Литви. Дякуємо пану президенту Володимиру Зеленському, дякуємо першій леді України, дякуємо пану Гітану Сенусєді, президенту Литви. Так само дякуємо Діані Нусідєні, першій леді Литви. Дуже дякуємо.